почти до розвідки. Боже, це собі дозволю. Слово для привітання надається голові правління Міжнародного культурного центру «Сяйво». З такої сцени сьогодні вже виступають в різних країнах світу. Вони представляють вже Україну. А ми сьогодні з вами давайте порадіємо, що підростає нова зміна, і давайте відкриваємо їй дорогу у велике майбутнє. Успіхів вам всім! Серед шкіл і серед університетів фестиваль вже пройшов. Садочки в нас заключні і буде фінал. Чекаємо всіх у фіналі, як учасників концерту, так і як глядачів. Вітаю вас всіх! Полята, длини, Дніпро свочали, і гон калини, любіть їм мову таку солов'їну, і пісню любіть, покажіть Україну. А там не блискавка за ним, все минуло, наче диво, мене не тривожить, бо я кричу дощу, спинись, щасливо. Дякуємо, Марійське, підходь до нас сюди, підходь, отримуй свій подарунок, диплом. І керівник, запрошуємо вас на сцену. Дякуємо вам. Так вдох. Ти купуй, говорить дядько, не шкодуй грошей. Батько навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько. Оплески, давайте оплесками привітаємо. Дякуємо вам. За книжки і на полицю я куплю собі сестрицю. А слимак пасажира везе, визирає з нори черв'ячок і ховається знову в пісок. Переможця нашим учасникам. Голублячі, чи щось мрігай над вічкою. Перші кроки, перші роки мої, тут мої залисті країно, дочок сині, зверні на небо, мати добрі, не озори небо, крані сорі куща, лини на хвилі, залисті країно, дочок сині, зверні на небо, мати моя. Давайте ще раз станемо, щоб вас батьки сфотографували красиво в лінію. Я не правди.
Ось так.